Вчора ввечері звідси мав відходити рейсовий автобус до Одеси. На ньому підприємці їздили за товаром, тож мали при собі чималі гроші. За кілька хвилин до відправлення автобуса йому перекрила дорогу легкова автівка. Четверо в лікарських масках забігли в салон, погрожували автоматом, ножем і викруткою. Забрали в пасажирів телефони і гроші – більше 200 тисяч гривень. А для переконливості стріляли в повітря. По даному факту, відкрито головне производство по признакам частини 4 статті 187 Уголовного кодексу України. За дане угодне право ношення підозрюваного наказання в виді лишення свободи на срок від 7 до 12 років. Сотрудниками поліції приймаються всі необхідні заходи для того, щоб задержати підозрюваних. У нас є оперативна інформація про те, що раніше часом вони завершили кражу номерних знаків з автомобіля Mitsubishi, після чого встановили їх на свій автомобіль. План перехоплення нічого не дав. Слідчі дії тривають. На ринку, де працюють постраждалі, легка паніка. Висловлюють свої версії та в одному майже одностайні. Хтось просто знав про відправлення за товаром. Ну, це просто хтось знав і не знав. Ну, це моє мнення. Звичайно, ну, тут поліція везде їздить, ну, щоб нічого не зробили, все реально на їхніх глазах, люди, ну, бігали, показували, ну. Все дуже реально швидко відбувалося, ну, наскільки я слышу. Такі подорожі для місцевих підприємців – норма. Автобус ходить постійно. Подія сталася близько 6-ї вечора, майже в центрі мільйонного міста. Постраждали спілкуватися з пресою, поки не хочуть. Мовляв, і так натерпілися. Чекаємо на результати слідства. Олег Тиноваров, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.